Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Сьогодні Україна відзначає День Державності. За тисячолітню історію українці, як ніхто, розуміють не просто важливість власної держави, але й болючу та криваву ціну її втрати. Наші предки ніколи не припиняли боротися. Тисячі хоробрих людей в різні часи були об'єднані навколо однієї потужної ідеї. Ідеї вибороти незалежність України і створити сильну, самобутню та успішну державу для майбутніх поколінь. Україна була, є і буде. Ми низько вклоняємося нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну, вічна пам'ять полеглим на полі бою героям. З вірою в сильну, мирну та незалежну Україну ми йдемо вперед до перемоги нашої держави, нашої України. У фокусі уваги уряду – економічна стійкість нашої держави. Вчора на форумі до річниці програми безповоротних грантів «Є робота» особисто поспілкувались з підприємцями, які нею вже скористалися. Це одна з програм, які дуже ефективні і потрібні підприємцям саме сьогодні. Більше 6 тисяч нових бізнесів, 20 тисяч нових робочих місць – беззаперечний доказ. І це за один перший рік в умовах повномасштабної війни. Програма «Є робота» має надзвичайний потенціал, а тому уряд буде її розширювати. Зокрема, ми запустили гранти для створення ветеранського бізнесу. Сьогодні уряд ухвалює зміни в порядок надання грантів на створення або розвиток переробних підприємств. Це зміни, які передусім стосуються наших деокупованих територій. Ми хочемо, аби люди повертались, створювали нові підприємства та робочі місця. Допомагаємо бізнесу, який продовжує працювати в прифронтових регіонах. Для цього запроваджуємо наступні зміни. Держава буде давати грант у розмірі не 50, а 80% від вартості проєкту для переробного підприємства на деокупованих або прифронтових територіях. 20% – це співфінансування від самого підприємця. Разом з урядовою командою цього тижня відвідали форум, присвячений річниці проєкту «Армія дронів». Маємо багато перспективних проєктів, які щодня наближають нашу перемогу. Уряд уже виділив 40 мільярдів гривень для інвестицій в українських виробників-безпілотників. Сьогодні ж ухвалюємо рішення, яке дозволить виробникам дронів стати резидентами «Дія Сіті». Ми говоримо не лише про компанії-виробників, але також про тих, хто виготовляє комплектуючі, про тих, хто навчає керуванню дронами. «Дія Сіті» – це унікальний інструмент із відповідними пільгами та преференціями, і тому це дозволить нам вивести виробництво дронів на ще одну сходинку вище. Все це для того, аби дронів було більше, а ворогів України завдяки ним менше. Наостанок ще два важливі рішення. Перше стосується нашого пріоритетного проєкту «Єврокордон». Ми будуємо нову логістику і вже запустили електронну чергу для вантажного автомобільного транспорту. Сьогодні затверджуємо постанову, яка розширює дію електронної черги на легкові автомобілі, а також на автобуси, які виконують пасажирські перевезення. Це дозволить зменшити черги на кордоні та зробити його проходження більш комфортним. Пілотний проєкт по пропуску автобусів розпочинається вже в серпні. Також сьогодні уряд затвердить постанову про початок навчального року. Освітній процес починається 1 вересня 2023 року і триватиме до 28 червня 2024 року. Обласним військовим адміністраціям за участю засновників закладів освіти забезпечити організацію початку навчального року залежно від безпекової ситуації в кожній окремій адміністративно-територіальній одиниці. Хочу наголосити, найголовніше – це питання безпеки дітей та освітнього процесу. Побудова комфортних і якісних укриттів – це питання номер один, яке ми ставили перед громадами. Кошти для цього були виділені – це 1,5 мільярда гривень. Місцева влада і громади відіграють у цих рішеннях головну роль. Ще раз хочу наголосити, головне – це безпека дітей. Працюємо далі для перемоги української держави. Дякую за увагу. Слава Україні!